Усім привіт, це я, Павло, і сьогодні я вирішив змінити свою чергу на огляди і найновішу посилку розмістив в голові цієї черги, тому в нас сьогодні стек того, що чекає на огляди. І поговоримо ми сьогодні про Fio K17, це новий флагманський свисток, портативний ЦАП, адаптер, ну, тобто по-різному можна це називати, від Fio. Ну, мабуть, портативний ЦАП для цього пристрою підходить найбільше, тому що справді тут вони напакували тонну всього, і тому цей пристрій просто купається в цікавості. Тож, що ми тут маємо? Два 9069Q чипи від ESS, THX AAA підсилювач, 78, здається. Далі окремий вхід для живлення, тобто він може брати живлення від джерела, до якого підключений, а може окремо, можете його живити. Ну, якщо хочете носити, наприклад, павербанку, щоб вас не виїдало акумулятор смартфону. І з цим зовнішнім живленням він може, ви його можете перемкнути на настільний режим, і він тоді видаватиме 650 мВт на балансному виході і 300 на звичайному. А без цього турборежиму 300 мВт на балансному і, здається, 140 на звичайному. Тобто запас потужності великий, його дійсно можна використовувати у ролі настільного пристрою. Хоча я вже так і бачу, як купа народу буде стискати акумулятор, включати турборежим для найчутливіших АЕМ-ок, підключати АЕМ-матч і страждати. Так, все це зібрано в компактному корпусі і розміщено, до речі, на двох окремих платах для цифри і для аналогу. Тож все це теж дуже цікаво. Ну і, як завжди, очікую гарний звук від Fio. І плюс ще дуже велика, дуже гарна штука, що вони не стали задирати на нього ціну. Тобто рекомендована ціна становить $150 в світі, в нас він буде дорожче. Я не знаю, чи вже він є в портативі, чи з'явиться. Посилання на портатив, звісно, буде в описі. А в нас він буде дорожче через податки, але в цілому на фоні там компаній, які ставлять ціни в 200, 300, 400 і навіть $500 за портативний свисток, тут в нас доволі вивірена і розумна цінова політика. Тож давайте подивимося, що тут по звуку і всьому іншому, а анекдот дня сьогодні такий. От в пінгвіна крила, вони ж не для того, щоб літати, а просто щоб було. Так в багатьох людей із мозком. Давайте подивимося, як все це виглядає. Як на мене, дуже стильна коробочка. Всередині в нас ще одна коробочка. Тут таке попередження чи послання. Те, що це фактично маленький настольний ЦАП та підсилювач. Ну і це фактично правда. Далі в нас тут іде чохольчик, що добре мати його в комплекті. І також ось тут в пакетику безпосередньо сам KA-17. Тут з аксесуарів коротенький шнурочок USB Type-C на USB Type-C і адаптер з A на C, якщо у вас там щось завалялося з USB Type-A. Ось такий чохольчик, тобто виглядає ось так. От, як я зрозумів, Fio планує ще декілька кольорових версій, там блакитну, зелену, може ще щось. Ну і давайте його під'єднаємо. Ось так, чекайте до під'єднання, взагалі як це виглядає. Ось такий він компактний, дуже невеличкий, да, там розміром із запальничку. Тобто дивно, як вони все це всередину розмістили, включно з всілякими сенсорами, щоб він не перегрівся і так далі. Тобто тут в нас головний USB, він може від нього живитись, а може такого не живитись, але дані отримає він сюди. Далі в нас другий USB для живлення, той самий, два виходи, балансний і звичайний може ще працювати як SPDIF, тобто він може працювати як конвертор, о, з USB на SPDIF. Забув слово, намагався сказати конвеєр. Далі вимикач ось цього надпотужного режиму, кнопка для керування екраном та менюхою і дві кнопки регулювання гучності. І тут навіть є ось такий виступ. Ну, а за логікою роботи все дуже просто. Під'єднуємо його до якогось джерела, він вмикається. Екранчик на відео, звичайно, мерехтить, але тут на ньому показана гучність. Високий гейн, USB 2.0 і PCM768, тобто зараз на нього не йде ніякий сигнал. Якщо натиснути та потримати ось цю кнопку, тут в нас менюха
Тобто гейн можна обрати, далі фільтр, обмежити гучність, а то не обмежити, то виставити гучність при запуску, яку ви бажаєте, SPDIF увімкнути, далі баланс каналів, яскравість екрану, далі можна увімкнути, вимкнути MQA, еквалайзер, потім максимальну гучність обмежити, далі повернути дисплей, також поставити таймер його вимикання, USB аудіо-версію обрати, яка мова використовується, версія прошивки і скинути всі налаштування. Ну, звісно, да, я вже багато разів казав, що з USB першої версії у вас буде більша сумісність з усілякими пристроями типу ігрових консолей, з USB другої версії у вас буде там підтримуватися всякі DSD і високі сигнал з високою роздільною здатністю. Тож, в цілому, як бачите, дуже класно зроблений пристрій. Якщо ж говорити про звук, ну тут Фіо знов зробили свій фірмовий звук, і як на мене це чудово, тому що він дуже збалансований. Тут немає якихось перекосів, намагання щось якось підкрасити. Тобто він технічний, він детальний, в той самий час не сухий, не моніторний. Тут немає зайвої різкості на верхніх частотах, тут немає намагання щось сильно підкрасити. Є тільки ось це типовий для Фіо підкреслена динаміка трошечки. Тому це дає гарну передачу емоцій, і знов-таки ми ще маємо такий трохи забарвлення, навіть не забарвлення звуку, а такий от ефект навіть не веселого, там, не якогось кольорового звуку, а просто такий більш вволікаючий, більш затягуючий звук. Але знов-таки це зроблено дуже охайно. Тож, по порядку, низькі частоти уходять на максимальну глибину, вони добре контролюються, вони доволі гарно себе поводять, і, в принципі, він дуже непогано відіграє усі типи низьких частот. Коли нам потрібен якийсь там пружний швидкий удар, коли нам потрібен низький там гуркіт глибокий, коли нам потрібно щось таке вологе, таке насичене, вагоме, всі ці варіанти низьких частот тут відіграються. Якщо там прискіпуватися і шукати якісь порівняння з чимось більш дорогим, то тут тут буде менше дрібних нюансів на цих обертонах. Але знов-таки це порівняно з чимось більш дорогим і зовсім стаціонарним. А так, тут все це теж доволі добре, що дозволяє йому непогано відігрувати також і натуральні інструменти. Ну і, звісно, через потужність, навіть без додаткового живлення, воно добре контролюється, тож проблем не виникає. Прикладом в нас буде Diablo Swing Orchestra Gunpowder Chant. Інколи використовую цей трек, тому що він доволі складний з точки зору низьких частот. Тобто не щось занадто складне, але тут використовується didgeridoo, і це такий інструмент, який дає нам багатошарові низькі частоти, які наслоюються. Інколи це переходить майже в горловий спів, інколи просто це така глибока резонуюча багатогранна штука. І все це наш К-17 відіграє дуже добре. По середніх частотах, ну це знов таки те, що дає Фіо. Гарна деталізація, дуже гарна кількість дрібних нюансів, але в той самий час немає заходу прямо в ту суху моніторність. Завдяки тому, що підкреслена трохи динаміка, ви маєте більше емоцій і в цілому гарну цілісну подачу. Тут важливо мати добрі записи, тому що доволі чесний пристрій, він не намагається там якось прикрити якісь проблеми. В принципі, якщо запис не ідеальний, він теж буде звучати нормально, він не підкреслить їх занадто. Але в той самий час, знаєте, ось це відчуття, що могло б бути краще, воно теж присутнє. Що ще про нього сказати? Не буде він додавати від себе якоїсь ваги, тому тут все полягає саме в якості запису. Також він дуже класно будує сцену. Прямо от не намагається зробити її якоюсь гіпервеликою, тобто дуже правильний розмір, ну, звісно, якщо це дозволяють навушники, а дуже правильний джерела звуку з гарним розміром і розташуванням, і також плани в глибину добре відокремлені, але не переходять один в одний
занадто плавно, але і не відокремлені прямо окремими шарами. Тому тут такий доволі натуральний перехід, і все це допомагає так більше зануритися в музику. Динаміка чудова, тобто інструменти звучать натурально, дуже реалістично. Ну, тут знов таки трохи буде все залежати від тієї якості запису, яку ви запропонуєте цьому пристрою. Не розділяє інструменти, не звалює нічого в одну купу, але знов таки розділяє тільки, якщо ви на цьому сконцентруєтесь. Якщо ні, то у вас буде гарна цілісна подача. І прикладом в нас буде група Haken. Хто давно дивиться мої огляди, то знає, що кілька років тому я по ним різко зафанатів. З тих пір, скажімо, фанатизм трохи пройшов, але гурт дійсно цікавий. Вони змішують разом метал 80-х і різні інші напрямки музики того часу. І там синтезатори, синтвейв, що там було, навіть трошки є чогось від неоромантики і всього такого іншого. І тут 1985, бачите, навіть обкладинка альбому виконана в той естетиці. Тут і синтезатори, і гарний вокал, і гітари, і все є, що от очікуєш. І цей пристрій все це добре розплутує, розділяє і підкреслює емоції на вокалу, що також додає йому трохи більш насиченості і цікавості. По верхніх частотах, ну, мабуть, можна назвати цей тюнінг безпечним, але не в тому сенсі, що вони там розглажені, і якщо ви чутливі до верхніх частот, він їх прибере. Ні, якщо в треці є там всілякі сібілянти, сикання, цикання і все таке інше, вони будуть. Але він їх і не підкреслить, тому що тут немає додачі енергії для того, щоб все звучало більш прозоро. Але знов таки гарна дуже протяжність верхніх частот і їх контроль з атаками і затуханнями. Вони дуже збалансовані і через те базові і навіть більш високі складні обертони відіграються на дуже гарному рівні, що дає нам відчуття тембрального реалізму. Звісно, шаруватість тут в якомусь там зародковому стані, тут її годі очікувати, тому не чекайте там прям якісь гіпернасичені верхні частоти, але в цілому доволі чесні і дуже гарні, як для цього цінового сегменту. Ну, а приклад у нас ви тут вже навіть бачите, це Night Calls від Джо Кокера. Вокал самого Джо, він не йде прям там супер далеко у верхні частоти, ну, але все рівно є трохи обертонів, ну і плюс тут акомпанімент дуже гарний, і ось акомпануючі інструменти, вони дійсно в верхні частоти помітно заходять. Але то були такі дивні часи, коли люди дуже обережно ставилися до якості запису, не знаю, якась була така дурна, чудернацька ідея, тому ж високі частоти тут потрібні, і цей пристрій нам це дає на дуже таки непоганому рівні. Якщо казати про всякі порівняння і все таке інше, то насправді він доволі непрожорливий до батареї телефону без зовнішнього живлення. Я очікував, що він буде харчуватися не доволі активно, але насправді ні. В мене все також немає тестеру, тому я так прикидаю на око, під'єднуючи його до айфону і моніторючись, як він жре батарею під час прослуховування Apple Music. Тож я б сказав, що він десь середній за цим показником або трохи менш середнього. Але все ж таки ще треба замовити тестер. Якщо казати про пристрої, то він без проблем працює із чутливими внутрішньоканальними навушниками, абсолютно ніякого шуму, може з гіперчутливими трохи буде, але знов таки краще тримати гейн низьким і не накручувати додаткове живлення, якщо воно вам не потрібно. З повнорозмірами чутливими або середніми за чутливістю він теж добре впорається. І з цим десктопним режимом починаються дива, тому що навіть Mezzelyric він розкачав планари дуже добре. Не ідеально, скажімо, але ну, я не сподівався таких гарних результатів від такого маленького пристрою, тож був приємно здивований. Якщо казати про порівняння, тут я трохи обмежений, да, що там я зараз можу сходу згадати, наприклад, Fio K5. Тут в нас помітний крок вперед з точки зору контролю, з точки зору проробки верхніх частот, тобто тут більш дорослий звук. BTR-7, він більш сфокусований на мікроконтрасті, тож тут звук теж більш натуральний і більш збалансований. Я б сказав, що він десь там без проблем дотягується, скажімо, до Lotu Pav S2. Тут
він менш теплий, він більш натуральний, більш динамічний, але в той самий час там роздільна здатність, сцена, контроль в нього або такі ж, або навіть в чомусь можуть бути краще. Тому в цілому Fio зробили дуже класний пристрій. Я, чесно кажучи, сходу так не знаю цільову аудиторію. Скоріше, все, це все ж ті люди, яким потрібен більше свисток, а інколи вони не проти щось послухати в стаціонарному режимі, тож, або це навпаки там ті, хто хочуть взагалі і не проти тягати там павербанк, смартфон, цей свисток і отримувати там якийсь гарний звук навіть в дорозі. Тож, Fio створили дуже цікавий пристрій, рекомендую звернути на нього увагу. Дякую, що були зі мною, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних вам зустрічей.